Революція, що постаріла. Історія та перші кроки Nissan Leaf. Ласкаво просимо у світ, де тиша коштує грошей, а кожна поділка на приладовій панелі може стати причиною вашого безсоння. Сьогодні ми розберемо легенду, яка відкрила двері в електричне майбутнє для мільйонів людей, але водночас стала головним болем для тих, хто шукає дешевий вхід у клуб власників електрокарів. Nissan Leaf першого покоління. Коли у 2009 році компанія Nissan презентувала цей хетчбек, світ завмер. Це був перший масовий електромобіль, який не виглядав як саморобний візок для гольфу. У грудні 2010 року перші щасливчики в Японії та Сполучених Штатах Америки виїхали на дороги без жодної краплі бензину в баці. Це був тріумф. Титули «Європейський автомобіль року» та «Всесвітній автомобіль року» 2011-го падали на Leaf як з рогу достатку. Проте сьогодні, через 15 років, ми бачимо ці автівки на вторинному ринку за ціною вживаного Ланоса або старого Гольфа. $5000 за технологію майбутнього звучить як угода століття, чи не так? Але за цією цифрою ховається підступна назва, яку знає кожен власник Ліфа – деградація. На відміну від Тесли чи BMW i3, інженери Nissan вирішили зекономити на найважливішому. Вони не встановили систему рідинного охолодження батареї. Ваша батарея дихає лише тим повітрям, яке є на вулиці. Це як намагатися остудити гарячий чай, просто махаючи на нього газетою. У результаті, кожен цикл зарядки, кожна літня пробка, в місті та кожне використання швидкої зарядки чадимо повільно, але впевнено вбиває хімію всередині осередків. Ми починаємо наш великий огляд з того, як відрізнити живий екземпляр від нерухомості на колесах. І перше, що вам треба вивчити, це магічні літери кузовів ZT0 та AZT0. Пастки та палички. Еволюція батареї та хитрі продавці. Отже, ви відкриваєте оголошення і бачите красення за $5000. Продавець пише: батарея – 11 паличок із 12. Стан ідеал. Зупиніться. Перш ніж діставати гроші, ви повинні зрозуміти, що таке палички на приладовій панелі Nissan Leaf. Це 12 тонких сегментів праворуч від основного показника заряду. Вони показують залишковий ресурс, так званий SOH або стан здоров'я акумулятора. Перша паличка зникає, коли батарея втрачає приблизно 15% своєї ємності. Кожна наступна – це мінус 6,25%. Якщо у вашого обранця 9 паличок, вітаю, у вас залишилося близько 70% ресурсу. Але тут криється головна небезпека – скидання лічильника. Хитрі перекупи навчилися обманювати бортовий комп'ютер. Вони роблять процедуру, після якої машина забуває, що вона стара, і малює вам усі 12 паличок. Ви проїжджаєте 10 кілометрів, а запас ходу тане на очах. Саме тому кожному покупцеві життєво необхідний додаток Leaf Spy. Це програма на смартфоні, яка через спеціальний адаптер OBD2 підключається до мізків авто. Тільки там ви побачите справжній відсоток здоров'я, кількість швидких зарядок через порт чадимо та розбіжність напруги між осередками в мілівольтах. Тепер про важливу дату – 2013 рік. До цього моменту Leaf мав кузов ZT0. Це були перші спроби, де батарея боялася навіть теплої весни. Але після 2013 року з'явився оновлений кузов AZT0. Ви легко впізнаєте його за чорним кольором салону замість світлого велюру. Головне оновлення – батарея типу Lizard, що в перекладі означає ящерка. Інженери змінили хімічний склад, щоб вона краще витримувала спеку. Також у цих моделях з'явився енергоефективний обігрівач – тепловий насос. Він дозволяє взимку не втрачати половину заряду на прогрів салону. Якщо ви купуєте Leaf за $5000 сьогодні, шукайте саме модель після 2013 року у комплектації SV або SL. Це ваш мінімальний шанс не стати заручником розетки через місяць експлуатації.
зимовий шок та реальна економія. Гроші, кілометри та вартість бака. Отже, ви купили Nissan Leaf за $5000 з батареєю на 24 кВт-години. За паспортом він мав би проїжджати 160 км. Але реальність – це жорстока штука. Якщо ваша батарея має 10 паличок, то влітку ви зможете розраховувати на 100 чи 120 км спокійної їзди містом. Це приблизно 7-8 км на 1 кВт енергії. Але щойно стовпчик термометра опускається до нуля або нижче, починається справжній зимовий квест. Батарея без підігріву замерзає, її внутрішній опір зростає, а хімічні процеси сповільнюються. Додайте до цього роботу обігрівача, і ваш запас ходу тане до 60 або навіть 50 кілометрів. Це відстань з одного кінця великого міста в інший і назад. Якщо ви живете за містом, ваша подорож може закінчитися на евакуаторі. Тоді постає логічне питання: а де ж економія? Давайте порахуємо. Зарядка вдома за нічним тарифом обійдеться вам приблизно в 20-30 гривень на 100 кілометрів. Це фактично вартість однієї поїздки в маршруті. Порівняйте це з бензиновим авто, яке споживає 8-10 літрів на сотню, це вже 500 гривень. За рік активної їзди ви зможете зекономити понад 40-50 тисяч гривень тільки на пальному. Але не поспішайте радіти. Ці зекономлені гроші – це ваш фонд на майбутню заміну батареї. Рано чи пізно ваш Leaf перетвориться на нерухомість. Сьогодні на ринку існують послуги з перепаковки. Ви можете замінити старі слабкі осередки на нові від Тесли або сучасних китайських електрокарів. Це коштує від 3 до 6 тисяч доларів. Так, ви не помилилися, заміна батареї може коштувати стільки ж, скільки ви віддали за всю машину. Ви отримуєте запас ходу у 200 чи навіть 300 кілометрів, але термін окупності такої інвестиції розтягується на роки. Чи варто це робити? Багато хто обирає простіший шлях – продати машину наступному щасливчику, поки вона ще їзде. Останній вердикт. Кому це потрібно і чи варто ризикувати? Ми підійшли до головного питання, чи є вживаний Nissan Leaf за $5000 розумним вибором. Окрім батареї, про яку ми говорили раніше, цей електрокар має ще кілька технічних нюансів. Наприклад, редуктор. Багато хто забуває, що в ньому теж треба міняти мастило кожні 30-40 тисяч кілометрів. Якщо почуєте тролейбусний гул під час руху, готуйте гроші на підшипники. Також зверніть увагу на порти зарядки. Гумові заглушки з часом тріскаються, туди потрапляє волога, і дорогий блок зарядки може просто згоріти. А ще є підвіска. Вона тут досить проста, багато деталей підходять від популярного Nissan Juke, але через важку батарею сайлент-блоки та амортизатори зношуються швидше, ніж на звичайних бензинових авто. Тож, Nissan Leaf за 5000 – це скарб чи прірва? Відповідь залежить від вашого способу життя. Це скарб, якщо у вас є власний гараж або приватний будинок з розеткою на 22 ампери. Якщо ваш щоденний маршрут – це 40 кілометрів до роботи і назад, а в сім'ї є друга машина на бензині для далеких подорожей. У такому разі Leaf окупить себе за 2-3 роки тільки на різниці вартості пального та мастила. Але це фінансова прірва, якщо ви живете у квартирі на 9-му поверсі і плануєте заряджатися тільки на платних швидких станціях. По-перше, це вдвічі дорожче за домашній тариф. По-друге, постійне використання чадемо остаточно доб'є вашу і без того втомлену батарею за один сезон. Ви станете заручником черг на зарядках і постійного страху не доїхати до наступного стовпа. Мій фінальний вердикт такий. Купувати Leaf першого покоління сьогодні можна лише за умови ретельної перевірки через Leaf Spy. Шукайте машину з кузовом AZT0 та живим залишком батареї не менше 75%. Це ідеальний тренажер, щоб зрозуміти, чи готові ви до електричного майбутнього. Nissan Leaf – це не просто машина, це вхідний квиток у світ без вихлопних газів.
Але пам'ятайте, безкоштовний сир буває лише в мишоловці, а дешевий електромобіль потребує холодного розрахунку та наявності власної розетки. Дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, цей детальний огляд допоможе вам зробити правильний вибір. Хай щастить на дорогах і нехай ваші палички на приборці завжди залишаються на місці.